В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк, на службу 102 надійшло 45 викликів. Більшість з них – за порушення тиші, розпивання алкоголю, сімейні сварки та інші звернення інформаційного характеру. У Хмельницьку виявлено одного водія, що керував з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували більше 32 випадків порушень правил дорожнього руху. 421 випадок кору зареєстрували у Хмельницькому з початку цього року. Це на 76 випадків більше, ніж за весь 2018 рік. Такі дані наводить лікар-епідеміолог Хмельницького міськрайонного відділу Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Галина Гордєєва. За її словами, в обласному центрі на кір захворіло 195 дітей та 226 дорослих. В Хмельницькому районі за січень-лютий 2019 року зареєстровано 71 випадок кору. Це 50% всієї захворюваності за 2018 рік. Нагадаю, цьогоріч на Хмельниччині зафіксували один летальний випадок від кору від жителя Городоцького району. Найбільше випадків кору в області реєструють у Хмельницькому. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою обрали командиру однієї з військових частин Рівненщини, якого хмельницькі слідчі затримали на отриманні неправомірної вигоди. Про це повідомила прес-секретарка військової прокуратури Західного регіону України Юлія Галущак. За її словами, військового триматимуть під вартою 2 місяці. Нагадаю, хмельницькі слідчі встановили, що військовий вимагав 10 тисяч доларів США від підприємця за укладання договорів про закупівлю та встановлення обладнання на території підпорядкованої військової частини. Гроші він одержав 2 траншами. На отриманні другої частини його затримали слідчі. Хмельницький міськрайонний суд Хмельницької області обрав командира однієї військових частин запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, термін на 60 діб. Як альтернативу, суд визначив можливість внесення застави, призначив 384 200 гривень, які підозрювані не мають час нести впродовж 2 місяців. Також правопорушники відсторонені займаної посади. За словами адвоката підозрюваного, коментувати будь-що він поки не може без погодження із клієнтом. Тож, чи подаватимуть апеляцію на рішення суду, прокоментує не раніше завтрашнього дня. Дитячі регбійні команди Хмельницького, Тернополя, Кременця, Івано-Франківська та Львова змагалися на традиційному турнірі у Львові. Змагалися гравці 3 вікових груп – молодші юнаки, старші юнаки та молодь Хмельницького, повідомляє тренер регбі Олександр Мігунов. Відрядив на змагання 3 команди. Серед молодших юнаків – хмельницькі регбісти дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 посіли 1-е та 2-е місця. Перемогли хмельничани із змагання серед старших юнаків. 7-е місце посіли спортсмени Хмельницького на всеукраїнських змаганнях з волейболу. Про це розповідає директор Хмельницької дитячо-юнацької школи номер 1 Василь Янків. За його словами, хмельничани програли командам з Вінниці та Білої Церкви. Змагання відбулись у місті Ірпінь на Київщині. Це були ігри за вихід у фінал дитячої ліги України. В цьому році виходять 6 команд, в минулому році було 8, ми потрапили в фінал. В цьому році зменшився кількість фінальних місць, і тому ми змагалися, але, на жаль, не потрапили. Посіли лише 7-е місце, програли Вінниці господарям та Білій Церкві, виграли в боях, не вистачило декілька очок, щоб зачепитися 6-е місце. У цілому дівчата виступили досить успішно, представляли місто Хмельницьке на всеукраїнських таких середніх змаганнях. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться у наступних випусках. Побачимось!